Планові ремонти, заміни зношених труб, тепломережі продовжуються по всьому Харкову. Застосування новітніх технологій дозволяють перекладку навіть в розпал опалювального сезону. Бо такі роботи можна виконувати у будь-яку погоду без відключення споживачів від опалення. Наразі технічно зношені металеві труби на ділянці протяжністю в 130 метрів міняють на нові пластикові по вулиці Академіків Ахієзерів 38 у Московському районі. Цього року у Харкові такі надгнучкі труби використовують вперше. Їх легко монтувати і застосовувати на специфічних проблемних ділянках, яких у Харкові багато. Це історичні квартали в центрі міста, вузькі вулички, ділянки зі щільними забудовами. Адаптивний карантин в Україні продовжили до 31 березня 2022 року. Відповідне рішення Кабінет міністрів ухвалив на засіданні 15 грудня. Також на сьогодні в червоній зоні залишились 8 регіонів. Дві області покращили показники епідеміологічної ситуації. Також в уряді зазначають, що наразі в Україні вакцинувалися понад 40% дорослого населення. Це 26,8 мільйонів щеплень проти коронавірусу. Першу дозу отримали понад 14 мільйонів 221 тисячу людей, а повністю вакцинувалися 12 мільйонів 640 221 людина. І поки рівень вакцинації не досягне 70%, українці змушені будуть дотримуватися всіх карантинних обмежень. 16 грудня буде рік, як пішов з життя Геннадій Кернес. Через ускладнення після перенесеного коронавірусу мер Харкова у 2020 році помер в німецькій клініці. Напередодні річниці смерті 5-го харківського міського голови біля його могили – цивільна панахида. Сотні харків'ян прийшли, щоб вшанувати пам'ять попереднього мера Харкова. Довкола могили – родина, друзі, колеги, знайомі, духовенство, представники області та вся команда міськради. Після вшанування пам'яті Геннадія Кернеса харківський міський голова Ігор Терехов повідомив, що наступного року тут, на кладовищі номер 2, буде встановлений пам'ятник Геннадію Кернесу. І в який спосіб ще варто увічнити ім'я 5-го мера Харкова, повинна вирішити громада міста, підкреслив Ігор Терехов. Щодо пам'ятника, то, на думку мера, в бронзі Геннадій Кернес має бути з властивою йому енергетикою.